Чи стане Львів столицею спротиву для великої України у час зимової війни з Путіним? Росія зібрала 100 тисяч військових на кордоні з Україною. Путін готується атакувати до кінця січня, початку лютого наступного року. Міжнародна розвідка малює жахливі сценарії для України. Масові авіаудари, артилерійські та бронетанкові атаки з десантними операціями на сході країни, в Одесі та Маріуполі, вторгнення через Білорусь. Чи справді реальна загроза війни? Яким може бути життя в умовах воєнних операцій на значній території України? Кому вигідне нагнітання ситуації? Усе найважливіше у четвер, 25 листопада о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.